все, що робиться. Пані Світлана проживає у будинку на вулиці Фабрична, 24, вже більше 20 років. Ця багатоповерхівка – справжня знахідка для комунальників, ділиться жінка. Дах протікає, шпаклівка зі стелі відвалюється, а грибок та пліснява буквально заполонили 9-й поверх будинку. Через це в квартирах мешканців відклеюються шпалери, тріскаються стіни, а в дощ помешкання заливає водою. Затопить отако по коліна, води на криші виходиш вночі. Представте собі, гроза, виходиш, бо тому що у квартиру все біжить, вся вода. З розетки вода б'ється, які можуть бути незручності, якщо там забилося. Я не можу ремонт зробити в квартирі, бо тому що воно мені на стінку там капає, повністю стіна, прихожа стоїть, теж вона мені портиться. Проте це не єдина проблема у цій багатоповерхівці. Ліфт тут не працює вже майже чверть століття, скаржаться люди. Запевняють, за цей час безхатченки розікрали ліфтову шахту, забрали навіть кнопки виклику ліфту. Люди зверталися за допомогою в різні комунальні інстанції, але там в один голос порадили самим збирати кошти на ремонт. Таких грошей мешканців немає, тому доводиться пакунки та дитячі коляски носити сходами. Сумками ходимо, звісно, і не однак. Разово і картоплю носимо, і чоловік носить, чоловік у мене 100 кілограм, йому тяжко ходити. Є багато літніх людей, які взагалі не можуть пересуватися, яким дуже тяжко підніматися по поверхах, і вони щодня мусять вниз, вверх і постійно по сходах із-за відсутності ліфта. Це є дуже великою проблемою на даний час. Люди не задоволені таким станом будинку та не розуміють, за що платять гроші. Оце я кожного місяця плачу квартплату, плачу за квартиру, і взамін я що маю? Ось ці перила, які відсутні взагалі, ліфт не працює, тече дах, і взагалі дом в аварійному стані. В свою чергу управляючий ОСББ Андрій Прищепа стверджує, як оплачено, так і обслужено. Мовляв, якщо мешканці 9-го поверху погасять заборгованість за квартирну плату, роботи розпочнуться. Ліфт також не залишили поза увагою і вже подана заявка на участь в муніципальній програмі з приводу його ремонту. Проте деякі мешканці будинку категорично відмовляються платити кошти за квартплату. Пояснюють просто. Гроші, які вони могли б сплачувати за квартирну плату, витрачають на ремонт після затоплень. Коли проблеми цього будинку владнають, наразі невідомо. А поки людям доведеться вичерпувати воду зі свого помешкання та сподіватися на краще.